Добрий вечір. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події в Україні на цю годину. Найважливіше таке. Зброя ЗАТО осідає в населення. Чи не загрожує мілітаризація українців розгулом криміналітету? Жінки вимагають ротації. У Вінниці матері та дружини військових перекрили центральну вулицю міста. Люстрація почалася. Владу очистили від перших 39 чиновників на черзі голови Нацкомісії і губернатор Кіровоградщини. Уряд обіцяє дешевий бензин. На трейдерів, які не знизять ціни, нацькують антимонопольний комітет. Міланська дипломатія. Про що Путін і Порошенко домовлятимуться в кулуарах саміту «Азія-Європа». Троє загиблих і дев'ятеро поранених військових минулої доби в зоні АТО. Не вщухають бої в передмісті Донецька, неподалік Луганська і Дебальцевого. У ці райони, а також на південь до Волновахи і Тельманового, бойовики стягують додаткову техніку. Українські військові не здали жодної позиції. Підрозділами Національної гвардії та Збройних сил України проведено спільну операцію по деблокуванню блокпосту на перехресті доріг Золоте, Хороше, Сміле, де впродовж двох днів точилися бої. По терористам працювала артилерія та важка техніка. Ворог зазнав значних втрат живій силі та техніці і був змушений відійти. На блокпост надійшло підкріплення. Опалювальний сезон у Луганській області почнеться вчасно. Про це заявив керівник тамтешньої облдержадміністрації Геннадій Москаль. У Северодонецьку функціонує одна із найбільших теплоелектроцентралей України. Надлишок електроенергії на ТЕЦ – 125 мегаваттів. Тому навіть у разі аварійного відключення електростанції на Щастинський ТЕЦ, Северодонецьк зможе забезпечити мінімальні потреби півночі регіону. Если остановят все предприятия, то есть вынуждена мера будет, тогда хватит на минимальном количестве, чтобы поддержать водоснабжение, там свет в домах, в больницах, ну, конечно, уже не уличные, не неоновые, не рекламы там. Понад місяць вони шукають могили невідомих українських солдатів у зоні АТО. Десятеро активістів Союзу «Народна пам'ять» виявили 150 тіл військових. І це тільки у 10 населених пунктах Донеччини, де гриміли бої. Знайдені тіла передають Міністерству оборони. Нині встановлюють особи загиблих солдатів. У нас, к сожалению, в стране нету вообще государственной концепции по таким задачам. То есть никто никогда не задавался целью, что у нас когда-то будет погибать, а с этим надо что-то будет делать. У нас, к сожалению, появился такой вид потерь, как без вести пропавшие. Давным-давно забытый термин, тот, который еще был в Великую Отечественную войну. Повернути додому своїх синів та чоловіків – це вимога матерів військових із Вінниці. За прикладом жінок із Києва, вони перекрили центральну вулицю Соборну. Транспорт закляк. Про те, як у місті дбають про ротацію вояків, покаже Анастасія Асєєва. Галасливий ранок у центрі Вінниці. Десятки матерів перекрили вулицю Соборну, аби догукатися до місцевої влади. Своїх синів, братів і чоловіків жінки не бачили понад півроку. Вимагають повернути їх додому. Вони гуляють, відпочивають, а наші хлопці, мене брат 21 рік. Він же там з ума сходить, каже, я вже не витримую, розумієте? А вам всім по барабану. Ніхто не наш шостий місяць, молоді хлопці, студенти, їм життя, в них молоді роки, саме гарячі. Вони там мають сидіти гнити. З плакатами «Вимагаємо ротації» матері повністю перекрили рух автівок центром. Силовики їх не чіпають, лише допомагають пропускати громадський транспорт. На відчайдушний крок жінки наважились, аби з вікон місцевої ОДА чиновники побачили затори. Вони вже втратили надію зустрітися з очільником Вінницької облдержадміністрації. Утім, навіть цього разу він до них не вийшов. Перервати зустріч з американською делегацією довелося його заступнику. Пройшло скільки? 10 хвилин? Ні, я тут Десятої години тут стою з людьми. Якщо у нас була зустріч, я мав перервати зустріч, я це зробив, перервав зустріч, вийшов. Ну, то і ви. Я зразу вийшов до вас. Нам потрібна заміну нашим хлопцям. Дівчата, я вас чую, давайте прийдемо за стіл і будемо говорити.
Всіх берете за стіл? Давайте, всі. Добре. У приміщенні ОДА на матерів чекали представники військового комісаріату. Жінки повторили їм свої вимоги повернути мобілізованих чоловіків додому. Можливо, там знаходяться діти, люди, які, хлопці, чоловіки, які хочуть продовжити військову службу і далі займатися захистом батьківщини. Но якщо перевестися на контрактну службу, якщо там є люди, хлопці, які хочуть повернутися в мирне життя, пожалуйста, відпустіть. Матерям пообіцяли, найближчим часом питання ротації вирішать. 9-й батальйон повернуть додому. Та протестувальниці чиновникам не вірять. Мовляв, заспокійливі заяви чули вже не раз. Якщо ж з рішенням зволікатимуть, жінки погрожують знову блокувати дорогу. Анастасія Асєєва, Інна Кондратюк та Аркадій Іпатов. Новини. Телеканал «Бізнес». У вівторок правоохоронці затримали 43 людини через заворушення під будівлею парламенту. 14 із них відпустили через відсутність доказів, повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Запевнив, кількість обвинувачених може збільшитися. Міністр наголосив, події під Верховною Радою були запланованою передвиборчою акцією. 14 жовтня під час заворушень під парламентом постраждали 15 міліціонерів, двоє тяжко поранені. 14 человек. Вот таких прямых улик не нашлось. Мы точно знаем, что эти люди участвовали в драке и не были ангелами, но прямых улик не было в отношении. Этих людей отпустили. Мы находимся в той ситуации и в том положении вещей, когда милиция больше никогда не будет фальсифицировать доказательства. Україні загрожує неконтрольований потік зброї із зони АТО. Вона потрапила до рук місцевого населення і бандформувань. Бійці добровольчих батальйонів запевняють, не віддадуть вогнепальної зброї навіть по завершенню бойових дій. Експерти радять МВС і СБУ посилити контроль у зоні АТО, а пересічним українцям повідомляти про кожного незнайомця зі зброєю в руках до міліції. Іван навчився стріляти ще на військовій кафедрі в університеті. Хлопець вважає, зброя – це найкращий засіб самозахисту в руках того, хто вміє з ним вправлятися. Однак для пересічних українців стволи поза законом. Івану неодноразово пропонували купити вогнепал нелегально, але порушувати закон навіть задля власної безпеки він не захотів. Усі злодії та усі злочинні групування мають зв'язки, де можна цю зброю дістати. А звичайні люди, вони не мають можливості дістати зброю. Я вважаю, що це потрібно легальним шляхом робити. Українці можуть легально володіти лише мисливською зброєю, а також несмертельною, газовою або травматичної дії. Офіційно на руках у людей майже 2 мільйони стволів, однак реальна цифра може бути в рази більша. Десь від 3 до 5 разів. Тобто десь мільйонів, мабуть, 5 оружия знаходиться на руках у населення. Нині основне джерело постачання нелегальної зброї – схід України. Досі невідома доля тисяч пістолетів і автоматів, вкрадених зі сховищ МВС та СБУ. Багато її залишається просто на місці бойових дій. Цим користуються не лише бандити. Крім кримінальних формувань, я абсолютно уверен, що, невзирая на всі безумні тяжкості, які місце населення там понесло, для них, для всіх, це теж стало, к сожалению, преступним бізнесом. Велику кількість зброї мають і добровольчі батальйони, не підконтрольні ані МВС, ані Збройним силам. Деякі бійці відверто заявляють, що навіть після завершення бойових дій повертати вогнепал не збираються. Нашим правоохоронним органам необхідно усилити контроль за тим, щоб эти оружия с территории АТО не попали в другие области Украины. Невідомо, хто і з якою метою використовуватиме зброю, яку привезуть із зони АТО в мирні області. Допомагати правоохоронцям має саме населення, впевнені експерти. Про кожного незнайомця з рушницею, автоматом чи пістолетом слід повідомляти правоохоронцям. Пусть його лишній раз перепровірять. Да, документи, на якому основанні знаходиться в місті або там, в будь-якій частині міста Києва з оружием. Чим це я пропущу і потім прочитаю в новостях, що цей же чоловік розстріляв там наших громадян. У МВС попереджають, за незаконне носіння, зберігання та продаж вогнепальної зброї можна загриміти до в'язниці на строк від 2 до 5 років. До парламенту періодично вносяться законопроекти про легалізацію зброї, однак жоден із них так і не прийняли. Можливо, до цього питання повернуться за кілька років, коли вщухнуть пристрасті після Революції Гідності та війни на Сході. Андрій Погорілий, Тарас Хрущ. Новини. Телеканал «Бізнес».
39 високопосадовців потрапили під дію закону про люстрацію. 10 керівників національних комісій, центральних органів виконавчої влади, заступники міністрів і один голова обласної державної адміністрації. Половина із них написали заяви за власним бажанням, повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Це перший етап. Незабаром Кабмін затвердить план проведення перевірок відповідно до закону України про очищення влади. Все, що могли зробити ці люди, вони зробили. Тепер на їхнє місце повинні прийти нові. З новими силами, новим баченням, правильними цінностями. І повинні реалізовувати зміни і реформи в Україні. Так, на першому етапі буде непросто знайти фахових людей. Але залишати так, як все було, неможливо. Вартість бензину в Україні зависока і має знизитися, упевнений прем'єр-міністр. Арсеній Яценюк дивується, чому нафта дешевшає швидше, ніж змінюються ціни на стелах заправок. Українські нафтотрейдери запевнили головного урядовця, вартість палива переглянуть. Напередодні ціна бареля нафти ОПЕК знизилася до мінімуму за останні 3 роки. Найпопулярніший в Україні 95-й подешевшав на 40 копійок – до 16 гривень 30 за літр. Є запевнення, але я повірю тільки тоді, коли побачу інші цінники на автозаправних станціях. І також звертаюсь до Антимонопольного комітету України допомогти нашим продавцям нафтопродуктів, імпортерам, встановити справедливі і правильні ціни на нафту і на нафтопродукти. Україна намагається прискорити встановлення проміжної ціни на російський газ, наголошують в уряді. Відповідні вимоги ще на початку жовтня направили до Стокгольмського арбітражу. Ухвалення рішення в Кабміні очікують наприкінці місяця. Втім, якщо процес затягнеться, умовою постачання російського газу на осінньо-зимовий період визначать на тристоронній зустрічі Україна-Росія-ЄС. За словами паливного єврокомісара Гюнтера Еттінгера, вона відбудеться у вівторок у Брюсселі. Міланський вояж – помир на Донбасі. Петро Порошенко помандрував до Італії домовлятися із Володимиром Путіним. На саміті «Азія-Європа» український президент шукає підтримки для свого плану спокою. Азія та Європа у межах офіційного форуму збираються вже 18-й раз. Утім, уперше в історії до насправді другорядного заходу прикута така увага. За своєю формою саміт «Азія-Європа» – радше дискусійний клуб. Тут немає офіційних протоколів, рідко підписуються документи та мало конкретики. Тут ми обговоримо питання глобального значення, які стосуються Азії та Європи. Звичайно, це економічні теми, питання безпеки морських шляхів, співпраця після великих катастроф, таких як лихоманка Ебола. Інша річ – неофіційна програма зустрічі в кулуарах. Журналістів сюди не допускають, візити рідко афішують, домовленості не розголошують. Цьогорічне зібрання в Італії – виняток. Чи не всі світові видання вийшли із передовицями? В Мілані зустрінуться Петро Порошенко та Володимир Путін. І вони зустрінуться завтра, у другий день форуму. Порядок денний узгодили телефоном в останній момент. Ключова тема – мир. Дотримання Мінського протоколу та Мінського меморандуму, припинення вогню, відведення військ, проведення виборів, встановлення українського суверенітету на всіх територіях. Крім того, вирішення питання по енергетиці. Подейкують, зустріч Порошенка та Путіна відбудеться не в рамках форуму, а поза ним – у 5-зірковому готелі, де оселиться російський президент. Посередниками виступатимуть лідери Франції та Німеччини. В останній момент запросили британського прем'єра, президентів Єврокомісії та Європейської ради. Попри поширення вірусу Ебола та війну проти ісламських радикалів, українське питання є ключовим для європейської частини форуму. На жаль, ми так і не досягли ситуації, коли можемо говорити про остаточне припинення вогню або встановлення миру. Багато з 12 пунктів мирного плану не були реалізовані. Кордон не в українських руках, російські війська не зникли, ми стали свідками понад 300 смертей з моменту припинення вогню. Тож ситуація невтішна, але важливо, що Путін і Порошенко продовжать діалог. Чи відбудеться розмова Порошенка та Путіна тет-а-тет, досі невідомо. Точно знаємо, сьогодні ввечері український президент проведе двосторонню зустріч з прем'єр-міністром Італії Матео Ренці. Оповитий таємницею і графік президента Росії.
Для Володимира Путіна це перший вихід у світ після урочистостей в Нормандії. На церемонію відкриття форуму Путін зумисне не приїхав. Натомість завітав до Сербії. Тож російську делегацію в Мілані очолював міністр закордонних справ Сергій Лавров. Тепло зустрічав дипломата тільки господар саміту – італійський прем'єр. Максим Дорошенко, новини телеканал «Бізнес». Далі буде ще більше новин. Ми покажемо про таке. Адміністративно-примусовий Нацбанк. Чому не падає курс долара та як повернути довіру до банківської системи? Життя під загрозою. Через хиби урядовців сотні тисяч хворих українців можуть позбутися необхідних ліків. Євромайдан претендує на премію імені Сахарова. Європарламент назве переможця у вівторок. Гра на виліт із Національним банком. Канал «Бізнес» показав голові правління оборудки на чорному ринку валюти. Що відповіла Валерія Гонтарева і як вгамовуватиме паніку українців, чув Антон Пшеничний. Валерія Гонтарева проти журналістів. Зустріч у такому форматі відбулася сьогодні в будівлі Національного банку. Хоча приводом був виступ очільниці за результатами візиту до США, преса прийшла ставити незручні запитання. Приміром, ми розповіли головному банкіру про свої вчорашні оборудки з валютою на чорному ринку та хотіли дізнатися, коли ж НБУ відмовиться від адміністративних важелів, які викликають паніку на ринку. Ось що почули. Ми допомогли бабушкам, 7 утра вже є черга. Они покупают действительно в военное время валюту и несут ее на черный рынок. Мы пытаемся успокаивать именно панику административными мерами. А кроме административных мер применяем еще меры по поддержанию как раз продажи долларов через интервенции. Нам чітко дали зрозуміти, від ручного регулювання валютного ринку відмовлятися регулятор поки не збирається, незважаючи на їхній негативний ефект, про який фахівці твердять уже не перший тиждень. Якщо ти якусь дію здійснив, ви бачите негативний результат, треба її відміняти. Я розумію, якщо б дійсно ці адміністративні міри, які ввела пані Гонтарева, дали позитивний ефект, нема проблем. Але так як вони мали негативний ефект, не зрозуміло, навіщо їх залишати. Ми всі бачимо, що вони не працюють. Все рівно на чорному ринку курс значно вищий, ніж офіційний. Але в НБУ не дуже переймається на ефективністю своїх намагань стабілізувати курс. Приміром, Нацбанк нещодавно обмежив операції золотом вже звичними 3000 гривень на добу, а це лише 2-3 грами дорогоцінного металу. Це погрожує колапсом на ринку золота. А що робити, ну, зливок, який, наприклад, 100 грам, 50? Його банки не можуть продати фізично, навіть якщо захочуть. Ну, от є покупець, вони їх не можуть продати, тому що вони ж не можуть його розпиляти і так далі. Мало того, виходить абсурд. Вони не купують. Зараз от на сьогоднішній момент продати злиток, який більше, ніж там, скажімо, 2-3 грами, неможливо. Банки просто не беруть. Та попри складні ситуації, її далі розхитують самі банкіри. Вигадують рецепти, як заробити на валютній паніці. Приміром, ось цей комерційний банк валюту скуповує, а продавати відмовляється. Трошка, здравствуйте. Скажіть, долари можна купити? Тільки за умови розміщення на депозит. А по-другому, в принципі, ви передаєте? Тобто налічка його ніякого. Експерти запевняють, банкіри не мають права на якісь незрозумілі схеми. Адже хто зна, куди дівається готівка після того, як потрапляє в касу. Можливо, йде на чорний ринок. Процес обміну валюти і процес користування депозитом – це є абсолютно різні фінансові операції, які не мають залежності одна від одної. Якщо банк будь-який подібний вимагає від клієнта, це незаконні вимоги. Експерти підсумовують, НБУ має зняти усі обмеження, які зачіпають здебільшого простих людей. Натомість слід більше уваги приділяти махінаціям з боку фінустанов, як це робилося за часів Арбузова-Соркіна. Пом'якшення політики НБУ не лише поверне валюту на ринок, воно дозволить зробити курс 13 гривень за долар не адміністративно примусовим, а цілком реальним. Антон Пшеничний, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес». Життя під загрозою. Сотні тисяч тяжко хворих українців можуть лишитися без необхідного лікування. Тендери на закупівлю ліків досі частково заблоковані. Держава не придбала 2/3 потрібних препаратів, і хоч профільне міністерство та антимонопольний комітет цього тижня частково розблокували торги, часу на виправлення ситуації обмаль. От Ольга наша, їй 22 роки. 4 года мы боремся с нашим заболеванием. Вот
наш діагноз. Діагноз «Первинний імунодефіцит» Ользі поставили ще в Охмадиті за кілька місяців до повноліття. Мама Світлана розповідає, поки доньці не було 18, її лікували за державний кошт, а відтак лишили з хворобою наодинці. Дорогі ліки купує родина, без них дівчину може вбити будь-яка інфекція. Надіжда тільки одна, що наступить хороше время і государство візьме під своє крило цих людей і буде забезпечувати, закупати їм ці препарати, і ці люди будуть отримувати це лікарство безплатно від держави. Хворих із таким діагнозом, як в Ольги, держава не лікує власним коштом. Недуга дуже рідкісна. Аби жити повноцінно, потрібно колоти ось цей препарат. Один флакон коштує майже 1000 гривень. На місяць їх необхідно 14. 72 584 гривні – це вистачає 4-5 місяців. Усі зароблені родиною гроші Світлана витрачає на лікування доньки. Сподіватися їй більше ні на кого. Із подібною проблемою в Україні можуть зіткнутися ще тисячі сімей, адже закупівля ліків для тяжкохворих досі частково заблокована. Держава провалила низку тендерів. Активіст Дмитро Ширимбей розповідає, бракує 2/3 препаратів для дорослих і 65% для дітей. А до кінця держзакупівель лишилося кілька днів. По суті, 21 число це буде точка невозврату для всіх пацієнтів в Україні. Я вам скажу так, державні програми повинні обслуговувати около 16 мільйонів людей. 15-й год для них можуть бути пусті полочки, пусті тумбочки і медикаментів нігде немає. Це вперше в Україні взагалі це відбувалося. Гроші на ліки є. Основна причина неможливості їх придбати – навала скарг фармкомпаній до антимонопольного комітету. Тендер блокується скаргою. Скарга надійшла – все. Тендер не може далі продовжуватись, поки не розглянуть скаргу. Часто такі нарікання безпідставні. Їх подають фірми, які не мають жодного відношення до фармацевтики, кажуть Мінохорон-здоров'я. Головне – зірвати торги. Очільник відомства Василь Лазаришинець пояснює, держава має в запасах препаратів на 600 мільйонів гривень. Зараз працюють ледь не цілодобово, аби закупити ще. За одне засідання ми розблокували з 500 мільйонів, ми розблокували 420 мільйонів. Це і гемофілія, це і онкопрепарати, це і серцево-судинні препарати. Це, тобто всі працюють в режимі цілодобовому для того, щоб виконати те завдання, яке ставить перед нами уряд. Але чи встигнуть? Адже потрібно закупити ліків ще на понад 1 мільярд гривень. Волонтери сумніваються, що профільне міністерство зможе виконати всі процедури, тож потрібен інший вихід. Всі средства на медикаменти здравоохранения передати в МЧС, который имеет мандат проводить переговорные процедуры закупок напрямую производителя. Это заберет 1 неделю времени по всему списку медикаментов. У Кабміні таку можливість наразі вивчають, а поки що перейшли до централізованого розподілу залишків дефіцитних ліків між пацієнтами в різних областях. Ольга Чепель, Олексій Попов, Андрій Скрагленко. Новини телеканал «Бізнес». Європарламент не може визначитися із лауреатом премії Сахарова за свободу думки. Спікер Мартін Шульц пояснює, розпустили одну із фракцій, і голоси в парламенті розділилися. Оголосити переможця планують у вівторок, а вручатимуть нагороду 26 листопада в Страсбурзі. У трійці фіналістів Сахарівської премії український рух «Євромайдан», конголезький лікар-гінеколог Дені Мюквеге і азербайджанська правозахисниця Лейла Юнус. Кредити кожній аграрній компанії. Об'єднання селян наполягають, аби держава відкрила доступні позики виробникам. Без грошей для розвитку можемо згубити великий потенціал і стати малоконкурентними на світовому ринку. 23 роки держава не приділяла належної уваги агропромисловому сектору. Не було розроблено жодної державної програми, селяни не мали доступу до дешевих кредитів для розвитку бізнесу. Аби виростити та зібрати врожай, фермерські господарства мусили брати позики в банках під великі відсотки. Прибутку від продажу врожаю вистачало, аби віддати борги, розрахуватися за збіжжя, добрива та пальне. Решту грошей з'їдали податкова та різні збори. Сьогодні селяни створили політичну партію «Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ», що захищатиме їхні інтереси в парламенті. Сільхозгірник працює, а розпоряджається продуктом кінцевим чиновник. Держава не створила можливості нам відправки нашого урожаю в порти, не створила нам можливості, щоб наш урожай
йшов по дешевій ціні, хоча б транспортна логістика. Найголовніше завдання заступу – підтримка малого та середнього сільгоспвиробника, розповідає лідер партії Віра Ульянченко. Насамперед необхідно законодавчо прирівняти селянські господарства до фермерських чи аграрних підприємств. Селянину, який живе на своїй землі та годується з неї, потрібно відкрити доступ до дешевого цільового кредитування, а також дати якийсь час на становлення бізнесу. Ми хочемо, щоб фермер-початківець мав певні канікули, щоб сільгоспвиробники залишилися на єдиному продовольчому податку, тому що так живе світ. Вони найбільше підтримують свого агровиробника. Важливим етапом в розвитку сільгоспвиробництва заступ вважає відкриття для аграріїв європейського ринку. Але щоб відповідати закордонним стандартам, аграрії мають об'єднатися в кооперативи та спілки. Для цього лідери партії створили відповідний законопроект про розвиток територій. Треба їх об'єднати, все-таки кооперувати, бо один виробник не може займатися експортом, треба кооперувати. Навкруги, можливо, трошки більших фермерів або ще. Ну, тобто, можуть різні бути, і в тому числі і кластерні, і кооперативні моделі, коли є переробник, і він може сировинну базу формувати під експорт. Окрім цього, заступ робитиме село привабливим для життя. Для цього в новому парламенті пропонуватимуть запровадження державної програми, яка б ліквідувала соціальний дисбаланс села та міста. Сільські діти повинні отримати доступ до якісної освіти, а люди похилого віку – хороше медичне обслуговування. В аграрних районах будуватимуть та оснащуватимуть сучасним обладнанням школи, дитсадки та місцеві амбулаторії. Анастасія Школьник, Максим Войтицький, новини, телеканал «Бізнес». Парламентська кампанія підкупом виборців проти люстрації. Скільки гречкосіїв ідуть до Ради, скільки платять електорату і чи буде міліція хапати їх за руку? Про це в ток-шоу «Хороший день» о 20:30. Гість програми – колишній нардеп Тарас Чорновіл. На цьому у мене все. О 21:00 ми покажемо розгорнуту інформаційну картину дня. Лишайтеся із каналом «Бізнес».